сотрудник, мені подопічним нужні медикаменти, а мені ніде їх взяти. І так перебивалися, просили, шукали де-то волонтерів, щоб просили, щоб привезли хоч які-то медикаменти. Чого нам цей автобус потрібен дуже? От я в даний момент їду, платіжі поплатити людям, медикаменти. За комуналку? Так, так, так. І спасибо за цей автобус. Дуже нас виручає купитися щось, аптека, зняти в банкоматі ті, як в копійки. Ну, а так вже, звісно, слава Богу, що гуманітарка. Нам дуже сильно вона допомагала. Я ще з Полтави привезла борщ, навіть були овочі. То спасибо борщі, супи, вам. Люди на протязі тижня повідомляють, хто бажає поїхати, приходять на зупинку і відправляються по своїм справам. Ми чекаємо до 12-ї, якщо є необхідність, люди не справляються, може людина пішла в нотаріальну контору, там записалася в чергу. Значить, ми чекаємо, поки не прийде остання людина. Значить, у нас є відомість, хто їде, і ми перевіряємо. Значить, в СМТ є банкомат, люди можуть отримати пенсію. Є поштове відділення, люди можуть заплатити комунальні послуги. Є дві аптеки, які люди можуть придбати ліки. Ну і також за бажанням люди проходяться там по базарю, по продуктових магазинах, і якісь покупають необхідні продукти. А 12 часов відправляється, ніхто не їде, ніхто не їде? Ні.